Коротше, то Ще раз хотів вам показати. Може, хто й не знає. Оце є щивник. Щивник. Представляєте собі? Це є щивник. Коротше, я вам покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. О, видите? Коротше, стану звідси, тут сонце. О, він виглядає отак. Значить, зверху у нього отво насінні все формується. О, і такі він листки має. Його любить їсти корова, бо. Але не рекомендую корову дуже сильно годувати, бо молоко буде, ну, гірке, коротше, від того щивника. О. Я би що вам показав кінську м'яту, але щось її тут немає. Кінська м'ята така штука. Кстаті, в мене батя, коротше, знаєте, мій батя такий гуморист конкретний. Коротше, привіз трави. Во. Десь був на Колимі таке всяке, бо. А ми туди тримали, то було те, що то було? Два ікони, там корова, всякі такі діла, бо телетка якісь. О. І він, коротше, комусь косив на зорінках, бо. І то, а там було дуже багато кінської м'яти. І він до того, ну що, викидати буде, що? Ей, привіз додому. Понагодовував худобу, то все, два дні худував. Чи тиждень, я не знаю. О, скільки то щось пройшло. Коротше, прикол получився такий. Коротше, худоба понаїдалася, кобила наїлась, корова наїлась, все понаїдалося. Коротше, в стайні як почали пердіти. І як то... Я не можу передати словами. Як то воняло, то просто капець. То якась газова бомба. Коротше, той газ так впливав на мозги, коротше, то думати вже не можна було після того задурманені, коротше, у стайні. А вони, походу, понаперджували, понанюхувались. Худоба, коротше, балділа, лежала, віддихала. От така була історія.